Це Олена Слиган з Ужгорода. 25 років, виховує доньку з інвалідністю. Поки дитина була мала і відвідувала реабілітаційний центр, працювала. Але згодом жінці довелося піти з роботи. Про проблеми та виклики, що стоять перед родиною, щодня знає на щуток. Каже, всього одразу і не описати. Наскільки важко у нашій державі таким родинам, людям. Адже сім'ї залишаються сам на сам зі своєю бідою. Найболючіше те, що, навірно, несприйняття. Тому що вони дуже хочуть сприймати таких дітей, молодь, коли вони підростають. Поки вони діти, не так помітно, тому що вони ще малі, граються, шумні, веселі. А коли вони вже підростають, є такі, що лякаються їх. Хоча не треба лякатися, тому що вони просто інколи хочуть підійти, обійняти, хочуть уваги такої ж, як і ми з вами. Ми з вами можемо донести свою думку, висловитися, розмовлятися, а вони не завжди можуть. А це 79-річна пані Ірина. Виховує доньку та сина з інвалідністю. Чоловік нещодавно зліг з інсультом і зараз жінка сама намагається дати усьому раду. Переживає, що буде, якщо сама захворіє. Моїй дочці Лесі 40 років. Є ще у мене син, також хворий, знаходиться в Туреремецькому інтернаті. Ой, не справляюся ніяк, бо без чоловічої допомоги не можу. Мамо, не плач, будь ласка, не плач. Нема кому допомогти. Мамо, не плач, будь ласка. Вона що може, то може, а що не може, то не може. Вона є хвора дитина. Їй треба допомагати, а нема кому. Ми готовимо їсти один раз у тиждень у середу. А остальне таке, випікаємо. Компоти готовими таке. Таке, щоб це наїсти. Ну та я ще по силі можливості роблю вдома. Дуже тяжко. Ще одна проблема – відсутність зайнятості. Люди з інвалідністю не мають куди себе подіти та направити енергію. Тому жінки, на долю яких випали випробування, об'єдналися у рамках благодійного фонду «Карітас Закарпаття». Найкраща підтримка – це ми один одному. Ми надаємо підтримку, ми десь вселяємо надії, сили, що і саме, що тепер вже основне, коли от вже наші перевалила молодь за 30, в основному є в нас і така тут, а мами, котрі вже 50 і вище, бо є в нас такі, що і 80 років мають, що буде далі, хто догляне за дітьми, коли не стає нас. Оце саме велике. Жінки тут і вихователі, і організатори, і реабілітологи, і психологи. Понеділок, середа, п'ятниця, тричі на тиждень займаються з дітьми у центрі. До прикладу, виготовляють свічки, які потім продають, аби хоч якось заробити. Тому, якщо побачите вироби ручної роботи, необмінно купуйте, адже так їх підтримаєте. Робимо мандали для центру надії. Мені тут дуже подобається, дуже любиться ходити. Ріжу на світі крошку, усе подобається. І доливав свічки, щоб нормально вони стояли, і щоб вони були як до магазину вже підготовки. Мені це цікаво працювати з цим. І я б хотів, так як я є в лікому театрі і працюю, хотіли з цим і продавати, бо з цим можна файно для таких дітей щось зробити доброго і навчити їх також, щоб вони і вишивали, і щоб любили і свічки, бо ще буде обладнання одним. Ми б хотіли ще докупити і много чого, що до нашого центру. А ще потрібна фінансова підтримка, адже медикаменти та курси лікування дороговартісні. Крім того, без допомоги психолога, як людині з інвалідністю, так і членам родини не обійтися. Це колосальний труд. Ці мами насправді дуже посвячені, дуже багато зусиль, дуже багато себе вкладають, свого серця, свого життя, да, для того, щоб допомогти таким дітям стати на ноги. Важливо шукати теж можливості для себе, для такого власного відпочинку, для того, щоб черпати якийсь ресурс, бо вони віддають багато і потрібно звідкись брати це.
знаходити час, можливість відпочити, побути з собою, побути для себе, для того, щоб більш повноцінно потім могти віддавати. Наразі в Україні понад 2 мільйони 700 тисяч осіб з інвалідністю. Третина з них працевлаштовані. Але набагато більше з них потребують зайнятості. Тому соціальні проекти для таких людей в Альми актуальні. Крім благодійних центрів, гарний приклад – кав'ярня-кондитерська в Ужгороді. Адже це не просто створені робочі місця для людей з інвалідністю, це шанс для них знайти себе у житті.